У Тернополі збирають книги для бібліотек Луганщини та Донеччини у рамках акції «Український Донбас». Її ініціювало Мінкультури України. В обласному центрі координатором заходу є Тернопільська обласна універсальна бібліотека. Кожен охочий може передати книги, які відвезуть в бібліотеки на сході України. У книгозбірні вже назбирали близько 200 книг. Це художня, історична, довідкова та дитяча література. Їх отримають бібліотеки Мар'їнського району Донецької області та Сватівського району Луганської області. Нам дуже приємно, що на акцію, яка була проголошена нашою бібліотекою «Український Донбас», власне, це акція із збору книг для двох районів. Це Мар'їнський район Донецької області та Сватівський район Луганської області. Власне, з цими районами налагоджена буде співпраця закладів культури. Я знаю, що мають і актори наших театрів виїжджати і давати концерти працівники філармонії. А бібліотека долучається, власне, збором книг, книг про Україну, книг на українській мові для бібліотек цих районів. Ну і дуже приємно, що долучилася Служба безпеки до цієї акції. Люди поприносили книги із своїх власних бібліотек. Я бачу, що багато є цікавих книг, книг про історію України, книг наших тернопільських авторів, от, зокрема, бачу, Богдан Мельничук тут є. От, є і представлена дитяча література. На сьогоднішній день ми вже назбирали за досить короткий час більше 300 книг. І при першій нагоді, коли будуть від'їжджати наші актори на схід, ці книги будуть доставлені, власне, в ці райони. До акції «Український Донбас» вже долучилися тернопільські письменники – Ніна Фіалко, Євген Зузуляк, Богдан Мельничук. У бібліотеці чекають також на видання інших сучасних авторів. Підтримали акцію «Український Донбас» працівники Служби безпеки України. З власних бібліотек вони передали книгозбірні близько 70 книг. Управління Служби безпеки України в Тернопільській області радо долучилося до акції «Український Донбас». Ми розуміємо її важливість і вагомість такої ініціативи, тому що вона допомагає не тільки відновити інфраструктуру зруйнованою війною на сході країни, але й навести мости культурні між нашими регіонами, допомагає відновити міжрегіональне гуманітарне співробітництво в галузі культури. Книги, які ми передали з особистих бібліотечок працівників нашого управління, і ми сподіваємося, вони стануть цінним поповненням до скарбнички бібліотечної тих міст, яким ми намагаємося допомогти наповнити свої міста українською літературою, українським словом.